загальними зусиллями ми закінчили рік, були деякі проблеми. Ми, Геннадійович, хочу доповісти, проведемо аналіз. Одна з таких явних проблем, яка кожного року у нас є, але в минулому році це було недопустимо. Це те, що управління, головні розпорядники і департаменти замовляють кошти, ми даємо фінансування, потім по якимось причинам, з якихось причин, чи на менший обсяг робіт було виконане, чи злишки, як би заказали, і ці кошти потім до нас повертаються. Враховуючи те, що у нас, я зараз скажу, виконання плану було дуже в таких умовах складних, і для нас кожен мільйон – це були, звичайно, це ті кошти, які недоотримали другі інші управління. Зараз ми проведемо цей аналіз в розрізі кожного департаменту, і потім я доповім. Це перше. Друге – про виконання плану. На сьогоднішній день, з урахуванням і останнього дня, 31 грудня, хоча ми рахували, що це буде чуть-чуть більша сума, буде сума до 5-6 мільйонів гривень, отримали ми 2 мільйони гривень. Але поперед цим... Ні, я маю на увазі наші доходи до міста. Значить, в цілому за 2020 рік ми отримали до загального фонду 7 мільярдів 809 мільйонів. Що це таке? Це план ми виконали на 91%. Ми рахували, що у нас виконання буде до 90%. Тобто 1% – це при нашому плані 8 мільярдів, це така суттєва сума. Недовиконали план на 772 мільйона гривень. І, звичайно, основні джерела – це податок на доходи фізичних осіб – 530 мільйонів гривень. І земля – 70 мільйонів гривень. Це на третьому місці, а на другому місці єдиний податок – 170 мільйонів гривень. По всім іншим, майже по всім повиконували. Порівняно з минулим роком, темп росту в цілому по загальному фонду 106,4% десятих, або більше надійшло 466 мільйонів. Незважаючи на те, що ми план не виконали, але якщо ми всі згадуємо ту цифру, яку ми називали 1 мільярд, потім ми рахували 960 мільйонів, потім остання цифра, яку ми рахували наприкінці грудня, 840 мільйонів. Тобто ми не доберемо до бюджету, ми не добрали 772, тобто 70 мільйонів – це значні кошти, які надійшли, незважаючи на те, що план не виконав. На залишки, які у нас залишилися, це тобто ті кошти, які поверталися, і те, що вже ми не могли фінансувати, тому що казначейство вже не працювало. Всього у нас залишки на наших рахунках 48 мільйонів – це залишки загального фонду, і 77 мільйонів гривень – це залишки на спеціальному фонді бюджету розвитку. Тобто 125 мільйонів – це ті кошти, які ми будемо потім на сесії розподіляти. Це по закінченню року. Тепер бюджет, виконання бюджету в 2020 році, я чого попросила слово, тому що такі важливі питання. Ми також хочу відмітити, що в цьому році, як ніколи, у нас постійно бюджетний розпис, це той документ, з якого починається робота в новому бюджетному році, ми направили в Держказначейство 31 грудня. Тобто дуже-дуже зжаті сроки. Тепер все залежить від наших департаментів управлінь. Весь пакет документів – це лімітні довідки, витяги ми всі отримали. Тобто я звертаюся і до колег-заступників. Сьогодні ваші управління, департаменти повинні такий же пакет направити в казначейство для того, щоб потім розпочалось фінансування. Зауважую, що сьогодні казначейство не працює, буде працювати з завтрашнього дня. І ще одне питання, яке я акцентую увагу, тому що сказати розслабились, я не знаю, чи це, ну, є такий момент. Значить, у нас поставка електроенергії. Там дуже такі, ті, які займаються працівники, знають, яка складна ситуація. Що якщо ми не проводимо тендер, якийсь там установа, підприємство або департамент управління, то потім заключається, укладається угода з постачальником, ну, в кавичках, останньої надії.
І цей постачальник буде відпускати електроенергію на 25% дорожче, чим якщо ми провели в тендер. Ми звернулися за допомогою до Павла Володимировича департаменту аналітики, і думаю, що я все-таки прошу сьогодні протокольним дорученням надати таке доручення департаменту аналітики провести аналіз в розрізі всіх управлінь, департаментів і установ. Нам в останній день також обленерго скинуло в електронному вигляді, ми перейшлемо в розрізі, хто не уклав таку угоду. Хоча це не те питання, яке сьогодні виникло. Ми отримували листи і від самого ДТЕК Одеської електромережі, і через облдержадміністрацію, і всі ці листи ми направляли до наших головних розпорядників. Я звертаюся до вас, головні розпорядники, що ви повинні були скоординувати цю роботу. І якщо ви не уклали такі договори, то ми будемо дивитися, які пропозиції надавати. Є у вас власні надходження. Тобто, якщо якась установа не встигла провести тендер, хоча часу для проведення тендеру, це не те, що обладнання ми купляємо, ми не знаємо, яке нам завтра повинно бути, а це така систематична робота. Є там деякі проблеми, ну тим паче це наша відповідальність.